Добрий вечір всім. Бабушка Кожукока наш приїхав. Добрий вечір. Кого випускай? Та ще не випускай, зараз я тобі папці повіддаю, памперси повіддаю. Боже, на дворі душно, ребята, ужасно просто. 30 чим-то градусів. Хто не схотів їсти? Я сходив, чи бабушці купив памперси. Кстати, кому цікаво, такі памперси. Зараз Ельку я беру, самий великий розмір на 100 на 155. Вони зараз по скидці в Вавилоні. 499 гривень, а так вони 600 чим-то стоять. Хто це? Долю, куди ти з машину? Ви що, дурні? Злізьте з машини. Чарлик, ходи. Ходи, ходи. Тебе ругати не буду. А чорний? Чим ви займаєтесь? Коротше, отакі по скидці. Кому треба, от зараз є різні розміри по скидці. Добрий вечір. Всім все взяв вже. А що ти така довольна? Смотрю здалека, що там в твоєму лице изменилось. Не можу тільки понять. Прическа, да? Постригся. Ти накрясочка. Моя рибонька. Таке, слава Богу, я вже думаю, геть пенсії не буду. Та як не буде? Буде, просто 6 числа не було. Задержали, да, синок? Да. Спасибо тобі, слово. Пожалуйста. Отак. Спасибо, що взяв. Там був в Вавилоні. А чого ти цю лаванду не позрізаєш? А? Таблетки я купив пеленок більше, 3 пачки купив. Это. А чого ти не позрізаєш лаванду? Та хай ще росте. Я тобі вино купив. Ой, хорошо, якраз нікому налить. Мускатне. А ну кордонка? А це знаєш, що в Вавилоні було по скидці 200 гривень. Я тобі взяв отаке. А ну в кордоні? Да. Красне отаке, це що, каберне. І отаке мускат. Це ж Молдова, поняла? Молдова, так. Да. І оце ще тобі хотів показати, що я взяв тобі порошок. Оце я беру по скидці. Ариэль, обалденно. Він стоїть 700 з чим-то, а зараз він 500 гривень в Вавилоні. Попробуй, дуже класно. Попробуй стирати і скажеш, як, дуже класно. А цей чорний, теж попробуй для чорних. Він рідко, коли скидка буває в Вавилоні на нього. Ну, для темного белья, да? Да, ну він дуже класний. Хорошо, Зая, спасибо. Що я порошок хотіла покупати. Попробуєш, потім скажеш. Це тобі мусорні пакети здорові на 240. По 100 гривень в Вавилоні теж. А це 2 лаваша. Хорошо, спасибо. Ти знаєш, що там у дівчинки... Ну, це там, де продають гранати, там всякі ці. Це хороший свіжий лаваш. Все. Більше нічого нікому не взяв. А тато де? А, та... Поки ще не занось, подожди. Я тобі ще кое-що взяв. Долі не ходи. Одів оці, дивіться, такі ці кеди класні. Пам'ятаєте, на дні народження їх одягав, я в Естру їх купляв. Такі класні, взагалі бомбезні. Оце така чука, це дівочка, це та хороша. Де Чарлі, де? А он Чарлі біжить, диви, диви, біжить. А Чарлі хороший, пушистий, так? Покупаний, чистий який. О, чорний, покупаний, красивий який. Кисляки під глазами. Хто буде витирати? Хто буде витирати кисляки під глазами? Чарлі. Хороший, Чарлі. Чарлі хороша шерсть, така блискуча. Добрий вечір. Як сонце. Щось тут палив погано, включається на порці. Ну це ж завісить від цього. Ти ж знаєш, що це завісить. А ти Чарліка сьогодні покупав? Я бачу, що він хорошо. Уже рози повідходили. Знаєш, що я йому дав чуть-чуть менше шампуню. Вже зато шампуню багато намилював. Так йому на менше шампуні, звісно, чим йому багато шампуні. Ой, яка вишня вже хороша, дивись, темно, її вже рвати треба. Вона ж попропадає. Йдемо туди до бабушки, бо там ти не будеш бити. Щоб обривали, казала. Сиді на компоті, каже, беріть обривати. Так візьміть з бабушкою і підіть пообривайте вишню. Бабушка де достане? Вишня яка вон хороша. Це раніше мама могла дзьобати там з краю, як та ветка була, правда? Та то занеси бабушці ці в кімнату памперси. То знизу, правда? І ці. Це кросівки тобі нові. Опять кросівки? Да. А ти підстригся? Да, підстригся. А що ззаді таке все красне? Алергія. То сьогодні чи що стриг? Та вчора стригся, тато, чого? Господи, що? Це, мабуть, опять на велосипедом питаюся. Він їздить велосипедом до наших ворот і назад. Nike. Іди там мамі носки принеси, носки і ложку. Это Nike. Это наподобие от тех таких, которых я тебе брал, вот эти такие. Угу. Помнишь, тебе такие фиолетовые чеки? Нет, ты мне брал бело с розовым. И вот тут устилка вот вытащи, ты бачишь, она идет memory. Угу. Бачишь, яка обалденна, така попробуй. Вот вытягни и подивишься. Memory. У меня, знаешь, что я хотела сделать, что когда я операцию сделала, помнишь, я покупал туда белые такие в сеточку. Косилка выглядела. Новые кроссовки маме. Бачишь, какие? Черные. Какой размер? 44-й, 29,5. А, ну так тебе ж менше не підходимо. Ну так ти знаєш, як тобі тяжело обув знайти? Так зато в тебе нога не буде пухнути. Подивися отут, глянь, які вони широкі, хороші. Тобі буде удобно в них ходити, ти не будеш натирати. Вілі з відра воду п'є. А я ж йому туди спеціально їм наливаю. Це їхнє відро. Раніше куди наливав? А, треба попустити. А ти ложку приніс? Звісно. Це їхнє відро. Там ще то відро я наливаю в те, що ти... А ви чого з бабушкою не поїдете не покраситися? Вже треба покраситися, вже сива. Треба записувати. Та я красити я сам крашу. Що я буду записувати красити? Красити я сам, не крашу. А що ти робиш? Зачем ти це робиш? Ну, мамі попускати, так? Долі! Це на літо. Де ж це на осінь? Ні, це на літо, це літні. Ти так попускаєш, що зараз їх порозриваєш, чортовий мать. На ще вторий мамі, щоб воно ж два поміряли. Тату, допомагай мамі взивати ти, бо вона не може. Вона зараз скаже, що маленький. В язик заліз уже. Ні, ну язик не поправили. І вторий теж, мамі, дай. Хай вони нормально, подожди. Боже, та вони такі, як всі. Ти засильно тут попустив, язик треба ровно. Вони як тапочки. Такі легкі. Зараз тату тут тобі зробить. Сильно легкі. Оце треба нормально, так. Сильно легкі вони, такі легенькі-легенькі. А ну дай мамі ще це, дай їй тарий і зашнуруй, хай вона пройдеться. Отут тобі ж збоку не давить, мам, підніми, ти ж на шнурок стала. Отут не давить тобі, отут? Я ж за що тобі казав, що вони не будуть тобі давити по бокам. Бачиш, вони отут широкі, отут. І вони не будуть... А ви які вони легкі, як тапочки. А, мама ще носки не буде. Хорошо. Боже, як сьогодні жарило тако. Ну, хороший дождь. Долі, ти зараз дістанеш. А чого, він їздив на велосипеді. Беріть примір з чалика, дивіться, який хороший чаличок. Сосульчик. Чорний сосульчик. Який хороший. Дивіться, як в нього блистить, все хорошо. О, який він блискучий, блискучий який. Ох, блискучий. А чого Чарліку води? Йому теж нам води дати попити. Ти недобрий язик мамі зробив, виправ його. Поправ. Отак, щоб, ні, от дивись, ні. А чого? Оце отак должно бути. А, ну та господі, та вже мама собі сама зробить. А ну, питай. Нормально? Ну йди пройдись, подивись, чи тобі не шльомпай, добре? Ну так, шльомпай то вона собі затягне. А, не шльомпай, але мені чуть-чуть не великовато. Да тоже хорошо. В смысле великоваты? Ну, чуть-чуть вот. Свободный дуже. Я 43-й ношу. Да ж хорошо. Ну ти не натреш їх мозолі, тобі треба просто затягнути потуже ці. Просто надо. Зато ти не будеш, вони легенькі, тобі будуть хорошо. Під білі носки і ноги пухнуть не будуть. Просто треба, я сильно попустив, затягнути треба. Спасибо, синок. Хорошо? Хороший, хороший. Спасибо большое. Пожалуйста. Легких вообще не чувствую, надо. Сейчас переоденусь. Переодевайтесь. Как раз таки темный, хороший. Девчонок чуть пробежал. Золотый, золотый, золотый. Ау, ау, ау. Який в нього шерсть хороша, боже. Як телятко, як чорне телятко. Чарлі, ходи води візьмеш, ходи. Диви, вода тобі. Во, на, Чарлі. Ну же ж язик висов, на. Пей воду. Чарлі? Не хоче. Доля п'є десь. Доля відсюди, доля з поливалки, доля всюди. І побіжала. Колбаса. Це така дурочка, що їй не треба. Нам вино попробуємо це. А яке ти хочеш? Красне чи біле? Картошка. Це салат з огорода? А чого ти не ждеш, щоб він ще підріс? А я не хочу. Анна, попробуй відкрити. Яке ти будеш? Я вчора пекла пирог. А бабушка буде вино? О, вона не п'є вино. Яке тобі відкривай? Давай красне. Ну відкривай, я не знаю, яке відкривай. Може воно і не в картонці, а в бутилці, я не знаю. А, во, диви. Наклеєчку треба здерти, во. Бачиш, диви. Ну вже біле відкрив, давай будемо. Та ну ти ж красне хотіла. Давай, давай, давай біле, яка різниця буде. І що? Ні чорта не пойму. А де вино? Боже, думаю, що жарко. Кондиціонер не включений. Картонка чи там бутилка? Зараз посмотрим, ще до нього не дошли. Дай сюди ось ці ножниці. Куди ножниці? А що це таке? Матері, значить, такого не робила, розліпила. Це пакетик. Так, а може його не треба було звідси діставати? Може воно якось так наливалося? Ні, ну тут є написано, тут є краник. А що його ставити? Ну, наверное, вот так відкривають, а потім опять или переливають його в какую-то тару. А нам какую-то бутилочку надо його перелити, щоб закрити. А що, так ти не можеш налити собі поставити? Ну, можна і так. На. Давай ти кушай, так. Вот, постав сюда, блядь, постав сюда вино, в этот, в, ну так, диви, подожди, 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 воно ж польється, а як воно наливається, з якої сторони? Ну, вот эта штучка ж, наверное, відкривається, краник как-то там. Ага. Ти дивись, бо ти зараз відкриєш, що воно польється нахер все. А ну подивись інструкцію, там не написано? Ма. Ну, інструкцію подивись. Ну, вон же ж намальовано. Якщо б я читала би. Це зверху нажимаєш, во, отак. Його ж треба відкрити, цю красну пломбу. Ось цю красну, вона відкривається. А потім, от, я так буду. Вона відкривається. А тоді нажимається і вона лється. Нажимається куди? Ну, бери, став пакет в кувшин. Отак же должно бути. Став пакет в кувшин. Ну от, подожди, та ти не в кувшин виливай, це постав кувшин. І далі що у нас? Зови папу. У нас спец по кордонникам. Подожди, подожди. Тато! Я еще такого вина не пила. Тато! Ходи нам поможеш вино відкрити, бо ми не можемо. Зараз тато подивить. У мене соль розсипалась. Така свічена. Я не знаю, хто сюди соль поставив. А хто сюди соль поставив, я не знаю. Зачем вона тут і на салат? Чуть-чуть, да? Ну, тут внизу я зараз позамітаю. Тут во, не ходи по солі. А де? Он ми не можемо відкрити, понять не можемо. Коробки чи? Там якийсь краник. О, ми в Італії брали. Тільки ми бочку брали. Ну я не пам'ятаю так, щоб такі кульочка було. Як ні? Ми ну, бочку брали. В бочках, але не в таких кульках. Ну не в кульках, я согласен. Боже, зараз як чвіркне. Як мені так, щоб я поставив, щоб воно текло. Куда текло? А ви куди? Куди ти хочеш? Сюди, висад. Щас, минуту. Так вона не влізе в той графін. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Так воно нажимається якось зверху там. Ні, я тут ось так нажимав. По-моєму, висовуєш цю херню. Якось я нажимав. Куди висовуєш? Отако я... А, отако, по-моєму, нажимав. Ні, сюди ні. Я помню, як бочечка була, то я так нажимав, отут нажимав, і воно йшло. А це чорт не знає. Ну так там на коробці є інструкція. О, ура, заработала! Та я шучу, а мама, я спеціально по бокам. А, да? Вже інструкції, вже, ну що ви смієтеся, а ви так, мама так, ну... А ти не пам'ятаєш, у нас бочка була? Давай. Тільки вона... Боже, який одразу запах пішов. Це Молдавія, Молдавська. Оставлять тут, чи ви хочете все? Мені кажеться, що учу... Так, ну це мама хотіла собі... Хорошо, добре, ставлю. Ну мама ж хотіла випити собі, так налий її, щоб вона собі 2-3 бокала налила. Так, хватить мені, скільки, синок? Ну так хоче, я потім долью, просто вона в холодильник поставить, десь як воно приходить. А відкрий червоне, щоб ми подивились теж. А ну я попробую, так глоток зробити. Ну, сладке. А ти не любиш таке? Я сладкі віно не люблю. Це супер. Там ще є таке сухе, біле. Купить тобі, там є ще таке сухе, не сладке. А це красне, так? Відкрий ще червоне тоді, мамі, може воно буде червоне. А червоне сухе, воно сухе, не сладке. Це крепке. Ну це ж домашнє, мабуть. Ну, звісно, воно. Домашнє. Мам, відкривай татові так, як ти відкривав, бо він не певне. Тобі бокал не знаю. А я коробку розбираю. На, тобі на коробку. Чи вам треба коробка? Та не нужна. Та не треба, а вдруг ти проб'єш пакет. Там є такі з ножницями. Та мама ручки відривала, мама, відрий ножницями, як ти робила. Та я із-за того не хочу ножницями, не дай Бог, пакет проб'ю. Поняв? Тут пакет не проб'ю. А це червоне. Це хороша штука в дорогі, яку комусь висилати. Ну 200 гривень, оце зараз по скидці. Ну, з собою везеш, не боїшся, що бутилка розіб'ється. Це супер. Ну, мені подобається в Італії, в кордоніках Тавернея дуже хороше вино. А разве ви не пам'ятаєте, як ми вино брали? Ні, я обманув. Ми не вино брали, ми пиво брали. Пиво ми в бочку. Помню, таке вино ми не купляли в бочку. Ні, я обманюю. Пиво ми брали. Налий мамі красного, хай попробуй. Сюда? Да. Так в холодильник і положено. Ну а ти потім собі відлила, та й все. Так. Там мама здирала оцю штуку, спочатку треба здерти. Та куди ж? Оцю ж треба здерти. Оце? А, да. Да. Стой, я сотру. Подожди. Ой, мои ногти, не мои. Тоже сейчас буду пить. Да, у меня есть такие, да. О, все специально стоит, чтобы, не дай бог, нажалось и тишло. Здесь как доля. Доля, хочешь вторая? У. Все, много не рей, хочу попробовать. Еще? Молдавская муха залетела, еще. А що, муха туди вилетіла? Та яка туди, вона просто прилетіла, ви що, ку-ку? П'яна муха. Нормально? Ні, красно лучше. Хороше? Да. Ну я тобі куплю біле, таке ще, біле є ще сухе таке. Власне, терпке. І не сладке. О, ні. Ні. А ну оце солодке попробуй. А то любить сладке. Оце класно. Ну пий ти тоді це, а я тоді я тобі куплю завтра, буду в Фозі, отаке є біле, тільки сухе. Шардоне. Скільки там літра? Чи не більше? Знаю, скільки. 2 літра. 2 літра. 200 гривень воно в скидці. Називається грілка. 200 гривень по скидці. І дивись, пакетики 100 гривень хороші. 10 штук на 240 літрів. Ого, це здорово. О, лаваш. А це попробуй, це армянський хороший лаваш. Це там у жінки, де горішки, я беру, попробуй. Це свіже, його тільки сьогодні зробили лаваш. Дай мамі, хай попробуй. А я там на ринку був. Та, це не такий, це радом не стояв, такий, як на ринку. Попробуйте лаваш, скажете. Це лаваш абсолютно другий. Він кожен день свіжий випікають. Хороший. Он соленый. А я там покупаю не соленый. Его можно вместо хлеба есть. Да?